дитинства, насправді. Самого-самого. А коли зрозуміло, що потрібно це показати людям, не тільки там рідним? Ну, тут така справа, я показувала це з самого початку, коли мені навіть було років 5, я вже виступала на концертах і все, але потім такий був період, я грала на фортепіано і виступала публічно тільки як піаністка. Потім я публічно співала тільки в хорі, а потім вирішила, що все-таки хочу співати сольно, це було вже останнє рішення, і десь, напевно, в років 19 вже почала співати постійно поп-музику сольно. Енергійний, з почуттям гумору, стресостійкий, здоровий. Хворіти не можна. І амбіційний, правильно, українською амбіційний. Так, амбіційний. І симпатичний. Насправді я обожнюю ходити пішки по Києву, причому це так, це не там 3 кілометри, а це, наприклад, там з площі Льва Толстого і на Оболонь, на Мінську. Нормально так. Або, тобто, от мені подобаються дуже такі прогулянки, і насправді я дуже часто це робила. Я собі там навушники, музика і пішла. От, але обожнюю, звісно, що пішохідний міст, на Новому мосту я ще не була. Який побудували. Там красиво, до речі. Не була ще ні разу, сподіваюся, що скоро вже попаду. Я тебе раджу, сходи обов'язково. Особливо ввечері, напевно, я думаю. Та я думаю, там завжди красиво. Завжди. Я був в день, там дуже неймовірний вигляд Києва, панорама відкривається. Ну, от я сподіваюся, так, дуже хочу притримати цей такий кайфовий момент, щоб відчути всю радість одразу. І, звісно, обожнюю оці малесенькі київські вулички, де є оці малесенькі кафешечки, і ти так собі сіла, попила кави, от, пішла там через 30 метрів, ще сіла, попила каву, а тоді вже прийшла ще вино, шампанське. І так потрошечки, і дійшла додому вже в гарному настрої. А пісня написана в такий, ну, як у всіх жінок, в якийсь такий психологічно тяжкий момент життя. Це коли ти прийшла вже після шампусіка ввечері додому, да, така... Можливо, я вже не пам'ятаю. Майже весела. Хто я ти? Так, тобто, бувають, мені здається, в кожної людини, до речі, мені, ну, думаю, не тільки в жінки, в чоловіків, і там, можливо, вже людей старшого віку теж різного полу бувають такі випадки, коли ти... З людиною вже багато років, ти багато її вже знаєш, але в інших якихось, в різних випадках життя людина показує себе по-різному. І в якийсь момент ти розумієш, що ти цю людину не знаєш, ти вперше бачиш її саме такою. Але від цього ж вона гірша не стає, тому що ти все одно її кохаєш. І от такий от момент була написана ця пісня. Саме перше, це, як кажуть всі психологи, так всі якісь мотивуючі там тренери, це не втрачати віру в себе і віру в краще майбутнє. Найбільше по можливості виходити з зони комфорту, більше працювати, менше спати, довго я маю на увазі, і менше пити алкоголь, тому що він дуже не сприяє гарній праці мозку і тіла.